Позирати вертикальну передачу на Богдана Білошевського, забарний. Ванат. Точний пас. Сам відкривається у штрафному. Ванат може бити хет-трик у Ваната. Владислав Ванат. 58 хвилина. Три м'ячі у центрального нападника київського «Динамо» вже є у цьому поєдинку. І перший хет-трик на рівні Ю-19 і, давайте скажемо, і Ю-21 команд. Юрія Костюка і Юрія Мороза відповідно. Тобто хет-трик перший офіційний після того, як він отримав можливість збільшувати власний досвід, опинившись вище на один та навіть на два рівні, якщо ми говоримо про Ю-21 колектив, ніж він у школі в ДЮФЛ. 8-й минуті. Гол забив Владислав Ванат, номер 7.